Надія Савченко у відвертій розмові з Дмитром Гордоном. Про Гіркіна і Поклонського. З ким з них тобі було говорити цікавіше? Журналісти мають право говорити хоч з чортом, хоч з дьяволом. А з ким з них буде цікавіше в пеклі? З Гіркіним, звісно. Я вважаю Гіркіна більше, ніж Порошенка. Згодна. Там були питання, які я писав не я, звісно. Да, я по молодості з КГБ працював і потім працював, і вони мене двигали через свої рычаги. Да, я вже накрав стільки грошей, і компромата на мене куча. Да, мені не потрібні ні Крим, ні Донбас лично мені. Зачем вони мені? За нам этот Крим і сіжати нічого. Тільки, щоб це не стало достоянням общественности. І я на людях говорю. Україна понад усе. Слава Україні! Героям слава! А в душе у мене другое. Щоб мене не трогали, оставили в покої, дали спокійно бабки. І все. Дуже гарно сказав. Дивіться у четвер на телеканалі КРТ о 19:15 в спецпроєкті «З Надією сьогодні».